пограбування, ДТП, насильство та розбій. Все це ми чуємо щодня в новинах Миколаєва. Тому сьогодні ми перевіримо, чи насправді все так погано. Сьогодні я буду у ролі мажор та перевірю, чи безпечно рахувати велику суму грошей у центрі нашого міста. Ми вирішили перевірити найбільш людні місця у центрі. Це зупинка на розі вулиць Великоморська та Соборна, алея біля ресторану «Макдональдс», де зосереджена велика кількість людей, та зупинка на Центральному проспекті. Чи звертатимуть люди увагу на таку купу грошей? Дивимося далі. Поки нічого не трапляється, всі проходять повз та йдуть по своїм справам. Але ось дівчина звернула на мене увагу, точніше на мої купюри. Спробувала привернути до себе ще більше уваги і нібито ненавмисно випустила гроші з рук на землю. Знову ніякої реакції. Йдемо далі. Я стою посеред алеї, біля «Макдональдсу», але люди мене обходять та не звертають ніякої уваги. Найцікавіше було на цій зупинці. Чоловік не міг відвести очей, так задивлявся на гроші. Ще один кинув погляд. Всі інші проходять повз, але не цей чоловік. Все, як у музеї. Дивляться, але руками не чіпають. Центр міста ми вже перевірили, а тепер подивимось, яка ситуація в інших районах Миколаєва. Це Богоявленський район. Стою на зупинці та демонстративно рахую гроші. Всі йдуть до маршрутних таксі та ніхто не звертає уваги. Що ж, подивимось, чи звертатимуть увагу у вуличному кафе. Сідаємо на місце найбільш наближене до алеї. Роздивляємось, рахуємо, залишаємо просто на столі. Нічого, нікому й діла немає. А тепер час перевірити рівень безпеки на місцевому курорті Миколаєва. Місце біля супермаркету. Великий потік людей. Хто тут примітить мене? Реакції – нуль. Можна все, що завгодно робити. Ніхто уваги не звертає. Зупинка району на Мив. Яка ситуація тут? Стою прямісінько перед чоловіком, який дуже пильно дивиться на гроші. А ось і попередження від жінки. Що ж, як такі справи, то треба йти. Ми перевірили місто. Загалом день безпечно, але не варто повторювати наш експеримент. Будьте обачними. Якщо ви стали жертвою крадія, намагайтеся запам'ятати якомога більше деталей про злодія та негайно телефонуйте у 101. Бережіть себе.